Мої вітання. У студії програма «Тема дня» і ведуча Галина Компанієць. Міністерство освіти і науки України надало роз'яснення щодо забезпечення в умовах карантину підсумкового оцінювання учнів та організованого завершення 2019-2020 навчального року. Тож, як завершуватиметься навчальний рік у закладах освіти Черкащини? Які терміни визначено для проходження державної підсумкової атестації? Чи є зміни у процедурі проходження зовнішнього незалежного оцінювання? Чи готова Черкащина до проведення ДПА у формі зовнішнього незалежного оцінювання? Детальніше про це поговоримо сьогодні у програмі «Тема дня» із нашими гостями. Світлана Сакаєва, директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, та Наталя Лісова, проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. І для початку пропоную переглянути сюжет, підготовлений нашими колегами, про те, як старшокласники готуються до ЗНО. Будь ласка. Сашулечка, привіт. Добрий ранок. Зараз ще Юлю чекаємо, щось вона не зв'язується з нами. Учителька історії України проводить онлайн-уроки з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Обговорювали події Другої світової війни. Скажіть, будь ласка, західноукраїнські землі, західно-білоруські землі відходили до складу Радянського Союзу? Одинадцятикласник Єгор Білокінь, крім історії та обов'язкової української, складатиме ще математику і фізику. До тестування, каже, готується самостійно та онлайн із учителями та репетиторами. Тому я в основному працюю з тестами на платформі освіти ЮА, там є ЗНО онлайн. Також я виконую завдання, які нам дають наші вчителя. Вони нам часто надсилають якісь опорні конспекти. Деякі репетиторства в мене перенеслися в умови онлайну, також як по скайпу або іншими методами, але деякі в мене перестали бути можливими, тому що деякі мої репетитори, вони викладачі інститутів, у них зараз велика нагрузка, тому що дистанційне навчання. Одинадцятикласниця Юлія Головатюк планує вступати до музичної консерваторії. Дівчина складатиме 4 предмети ЗНО. Не була готова, тому що я думала, що не буде такої ситуації. Готуватися важко, тому що в трибуні набагато легше, коли вчитель це пояснює. А так потрібно або писати, або шукати щось самому. Хвилююся, але ніхто не винен в тому, що так склалося, тому ми повинні вийти з цієї ситуації і готуватися самостійно, і за допомогою вчителів. Учителька історії Ірина Бертас каже, такий формат підготовки – додаткове навантаження для учнів. Їм треба для того, щоб зробити якийсь тест з ЗНО або інший тест з програми шкільної, треба опанувати самостійну тему, пошукати, подивитися, що їм подали по Ютубу, або навіть якщо по Зуму або по Скайпу поспілкувалися вчителі з ними, все одно треба дуже багато проводити роботу самостійно. Основна сесія тестування триватиме із 25 червня до 17 липня. Прийом документів до закладів освіти із 13 до 22 серпня. Ось на цих кадрах ви бачите, як ЗНО тривало в області торік. Цьогоріч формат не змінять. За правилами, в аудиторії перебуває максимум 15 учасників та 2 інструктори. Обов'язково є дистанція 1,5 метра між учасниками. У зв'язку з поширенням коронавірусу усіх забезпечать засобами індивідуального захисту та антисептиками, розповідає методистка Центру ЗНО Черкаського інституту дипломної освіти Тетяна Федоренко. Для того, щоб не було великого скупчення батьків і дітей біля пунктів тестування, то відповідно там також відповідні органи будуть за цим слідкувати. Результати проходження державної підсумкової атестації зовнішнього незалежного оцінювання буде оголошено до 31 липня. Графік додаткової сесії оприлюднять до 22 травня. Якщо, наприклад, у період основної сесії діти хворіють або ще знаходяться в ізоляції, вони будуть проходити у додаткову сесію зовнішнього оцінювання державну підсумкову атестацію. А в випадку, якщо вони не потрапляють і на додаткову сесію, то для них будуть тоді відповідно вступні іспити у вищих навчальних закладах. Це також передбачено. Зі слів Тетяни Федоренко, цьогоріч в області 11 тисяч абітурієнтів, що на 2 тисячі більше, ніж торік. По області працюватиме 43 пункти тестування. Отже, продовжуємо нашу програму і розмову про завершення навчального року та тестування. Пані Світлано, як завершуватиметься навчальний рік у закладах освіти, в школах, професійних закладах, до вищої освіти? Будь ласка.
Ну, для цього є Міністерством освіти і науки видано рекомендації. І в першу чергу хочеться сказати, що вже до навчання у заклади освіти не повернеться ніхто, що навчальний рік буде завершено дистанційно і не пізніше. Скажімо так, всі навчання повинні бути завершені до 31 травня. А вже на початку червня вчителі повернуться до своїх робочих місць. Розробляються відповідні заходи, щоб вчителі мали гарні умови для того, щоб оформити усю необхідну шкільну документацію, щоб були проведені педагогічні ради, проведено річне оцінювання, семестрове, річне, проведено переведення учнів до наступних класів. Ну і вся ця робота в закладі повинна бути завершена не пізніше 1 липня. Так. Дякую. Пані Наталю, які особливості завершення навчального року саме на Черкащині? Зараз всі заклади освіти знають всю інформацію, яку надає Міністерство освіти. Ми подаємо цю інформацію і на сайти, і в цілому всі заклади надсилаємо. Тому всі ці терміни, що тільки що і Світлана Вікторівна назвала, все ці терміни знають і намагаються все так зробити відповідно цих рекомендацій. Ведемо під підготовку до державної підсумкової атестації. Всі знають, що 4 класи, 9 класи, вони звільнені від державної підсумкової атестації, а випускники і закладів загальної середньої освіти, і заклади професійно-технічної до вищої освіти, звичайно, готуються до іспитів таких. А ми вже готуємо всі заклади, які будуть функціонувати як пункти тестування, до зустрічі із ними. Дякую. Пані Світлана, які терміни визначені для проходження державної підсумкової атестації? Ну, ми зараз говоримо це про державну підсумкову атестацію саме для здобувачів повної загальної середньої освіти, які будуть отримувати в цьому навчальному році по його закінченню свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Наразі обговорюється перший термін, це з 25 червня по 17 липня. Ну, якщо карантинні заходи у нас і далі будуть послаблюватися тими темпами, які вони зараз у нас ідуть, то, відповідно, ці терміни зараз дуже реальні. Якщо ж виявиться якийсь, скажімо так, інший непередбачуваний, як то кажуть, поворот у подіях стосовно карантинних заходів, то розглядається ще інша дата, і, звичайно, не хотілося би вірити, що ми саме аж тоді будемо проводити, це серпень-вересень. Але будемо мати надію, що все-таки по тих подіях, які розвиваються в Україні, ми говоримо про початок державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання. Це 25 червня 2020 року. Сподіваємося, що так і буде. Пані Наталю, наскільки готові заклади Черкащини до проведення ЗНО? Чи всім забезпечені? Яка ситуація сьогодні? Ну, скажу так, що ми не зупиняли процес підготовки до державної підсумкової атестації. Абсолютно з усією інформацією ми знайомили і педагогічні колективи, і батьківські колективи, ну і в цілому всі вчителі, які працюють із дітьми, навіть у дистанційній формі, вони і цією інформацією їх ознайомлюють. І якщо до нас весь час поступають певні запитання, ми намагаємося дати повну відповідь. Тобто, ми вже у період підготовки підготували 43 пункти тестування. Ми цього року дійсно охоплюємо 11 тисяч таких випускників, здобувачів повної загальної середньої освіти. Особливістю є те, що у нас, якщо в минулому році лише 118 випускників закладів профтехосвіти брали участь у таких іспитах, то цього року 1243. Тобто вже більше, майже до 1500 можуть бути, тому що зараз Світлана Вікторівна скаже, і ще буде певна перереєстрація, і, звичайно, може бути і збільшена така кількість. Бо ж всі зараз на дистанційній формі
формі навчання, є на різних територіях проживання. І зараз Міністерство освіти намагається все-таки, щоб якнайкращі умови створити для проходження державної підсумкової атестації. Скажу вам, що у нас найбільше зареєструвалось на такі предмети, як українська мова, математика, історія України, де буде найбільше учасників на цих пунктах тестування. Тому всі ті рекомендації, які дані, ми будемо намагатися виконати, створити якнайкращі умови для них. Дякую. Ми поспілкувалися по телефону з вашими колегами-освітянами з районів Черкащини. Давайте послухаємо, що розповідає про підготовку до ЗНО директор Лисянського наукового НВК номер 1 Володимир Мельничук. Будь ласка. У нас на сьогоднішній день 38 випускників мають складати ЗНО. Всі готуються. Звичайно, це залежить від, в першу чергу, від дітей. Я погоджуюся із колегами, які висловлюють свою думку про те, що ті діти, які більш так серйозно відносились до підготовки до ЗНО до карантину, вони так само готуються і під час карантину. На базі нашого навчального закладу проводиться тільки проби ЗНО. А основна сесія проводиться, як правило, за межами навіть Лисянського району. Це найближчі центри у Звенигородці, Умані, Корсуні, бували такі випадки, що навіть Черкаси їздили з деякі предмети, а ми тільки пробним проводимо на базі нашого навчального закладу. Я вважаю, що цей карантин найболючіше вдарив саме по випускниках 11 класів. Вони з однієї сторони мають більше часу для підготовки, але це вмотивовані випускники, вмотивовані діти мають більше часу для підготовки. А з другої сторони, я розумію, що, як то кажуть, живе спілкування, воно нічим не може замінитися, і коли вчитель напряму працює з учнем, навіть, наприклад, якщо індивідуально по скайпу з окремим учнем працювати, це все рівно не те. І хоч і часу більше нібито з однієї сторони, а з другої сторони підготовка трошечки нібито однобока виходить. Нібито однобока. Чи є зміни в процедурі проходження ЗНО? Ну, ви знаєте, немає змін в процедурі зовнішнього незалежного оцінювання. Процедура залишається тією самою. Звичайно, ми будемо додавати. Але це вже не стільки пов'язане з процедурою, стільки організаційні заходи для того, щоб зменшити можливі, скажімо так, асоціальні можливості зараження і так далі. Обов'язково будемо виконувати ті вимоги, які розробить головний санітарний лікар, які будуть доведені до нас, як до організаторів, щодо забезпечення певних умов у пунктах тестування. Це може бути і дистанція під час допуску до пунктів тестування. Це однозначно повинні бути маски. Однозначно. Це повинні бути межі між учасниками в аудиторії. Ми говоримо у нас за нашою процедурою відстань не менше 1,2 метри. Зараз проговориться про те, що відповідно до нормативів ця норма, навіть та, що висувається, вона буде меншою. Тобто у нас в процедурі практично все є. Головне, ми зараз додамо ті чинники, які потрібні для захисту учасників і працівників пунктів. Дякую. Пані Наталю, з якими питаннями підготовки до ЗНО стикаються освітяни Черкащини? Знаєте, ми зараз в період підготовки до іспитів готуємо наших освітян як персонал до обслуговування пунктів тестування. І якщо Світлана Вікторівна сказала, що процедура не зазнала змін, то от зміни зазнають ці умови. І нам, звичайно, потрібно прикласти всі зусилля для того, щоб правильно провести наради перед початком іспитів, створити умови для наших учасників цих іспитів у кожному пункті тестування. Скажу вам, що у нас надійні всі керівники пунктів тестування, вони вже проходять не один рік ці процедури, і вони всі погодилися брати участь і цього року. Ми завжди проводимо наради. Працівники Київського регіонального центру приїжджають на зустріч і з керівниками, і з уповноваженими, які працюють у визначені дні у всіх пунктах тестування. Тому про ці умови
умови, які зазнають змін, звичайно, ми і ознайомимо. І як завжди будуть намагатися всі, і персонал, і керівники закладів, створити ці умови відповідно тих вимог, що скажуть нам ті, хто відповідають за правильну орієнтацію нас, щоб ми створили їх на місцях. Дякую. Під час карантину навчання було переведено в режим онлайну, так? Але не секрет, що у багатьох селах дуже поганий інтернет-зв'язок, і, власне, про це нам сказав у телефонній розмові директор Лисянського науково-виробничого комплексу та науково-виховного комплексу Володимир Мельничук. Давайте послухаємо його. Одна з проблем, це, звичайно, у нас школа опорна, і в нас є 5 філій сільських, з яких діти під'їжджають до нас навчатися. То якщо в Лисянці ще є, у нас інтернет більш-менш непогано працює, і швидкість непогана, то по селах діти обділені цим. Діти не мають такої можливості. Інколи зависає інтернет. У нас, наприклад, на початок карантину була проблема і для лисян, тому що навантаження на лінії було надзвичайно велике, і інтернет просто або зависав, або вимикали, або наші провайдери не встигали, там вони міняли якесь обладнання для того, щоб краще було. А по селах вчителі навіть інколи змушені направляти по вайберу завдання, сфотографовані на окремих вайлових листочках таких, і направляти дітям. Діти виконані завдання теж фотографують, присилають вчителям назад на вайбер для перевірки. І таке є. Коментуємо. Я, наприклад, погоджуюся із тим, що є різні умови. Я думаю, що правильно все-таки в рекомендаціях, що дає Міністерство освіти, що потрібно використати різні способи. У когось є комп'ютер у домі, а у когось немає. Але всі забезпечені смартфонами. І якщо дається завдання, і якщо навіть по телефону можуть із дитиною вчитель говорити, а що робити, як робити. Це також один із способів роботи із дитиною. А якщо село невелике, в родині двоє-троє дітей, там не до смартфона? Знаєте, все-таки розклад будують таким чином, щоб охопити цих дітей. Це по-перше. По-друге, я так думаю, що це такий період, коли ми всі маємо уже задуматися над тим, що цифрові технології потрібно вивчати. Да, звичайно, відрізняються умови міста і села, сільської школи і міської школи. Але це також і, мабуть, такий глобальний виклик і для органів влади, і для органів управління освітою. Все-таки ми маємо забезпечити зараз усі райони інтернетом, тому що, ну, знову вимога сучасного дня і перспектива майбутньої освіти все рівно на цих технологіях. І, мабуть, я так Дякую. Думаю, що висновки будуть зроблені. І ви знаєте, що б хотілося б доповнити, Наталія Іванівна, дозвольте, що планується ж і рекомендація Міністерства освіти і науки почати новий навчальний рік, практично місяць, присвятивши повторенню оцього курсу, який потрапив на карантинний період. Тобто і це передбачено, і вчитель... Буде все надовжено. Да, однозначно це буде сплановано. Дякую. Пані Світлано, а як відбуватиметься підбиття підсумків навчання у невипускних класах? У випускних класах, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки, в першу чергу буде враховано, звичайно, наскільки кожен учень зміг бути приєднатися до дистанційної форми навчання, оцінюють його результати роботи. Рекомендовано, якщо з різних обставин не відбулося такого зв'язку, то, відповідно, оцінювати за результатами першого семестру. Тому ця процедура передбачена і не є вона такою складною, новою. Вона вже й раніше використовувалась в оцінюванні у навчальних закладах. А як видаватимуться атестати про неповню середню освіту і табелі річні?
Ну, написано надіслати в електронному вигляді, а потім скласти графік так, щоб це вже не створювало проблем для одержувачів цих документів. Тобто тут надано вже закладам освіти, але не рекомендовано, рекомендовано категорично заборонити випускні, заборонити останні дзвоники, для того, щоб все-таки, ну, як кажуть, береженого Бог береже. Так, сподіваємося. Про підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання у Золотоноші нам розповіла по телефону начальниця відділу освіти Золотоніського міського конкому Ольга Строкань. Будь ласка. У нас вже досвід великий напрацьований в організаційних питаннях проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тому щодо проблем в цьому напрямку, у нас не буде цих проблем. Інше питання, як будуть, чи будуть повністю готові наші 11-класники, хоча вони зараз дуже стараються і дистанційно працюють наші вчителі, які основну увагу, звичайно ж, приділяють саме 11-класникам. Якими будуть завдання, чи зможуть вони відповісти на всі ці завдання, як буде карантин, як довго він буде проводитися. У нас раніше було задіяно 3 школи, наших 3 загальноосвітні школи. І плюс ще технікум ветеринарної медицини. Але, по-моєму, в цьому році в нас 6 буде предметів, які на базі нашого міста будуть складатися знову. Тому цим люди займаються. Проблем в самих організаційних питаннях не буде. У нас будуть задіяні практично всі вчителі. Це ж інструктори, помічники, чергові. Це практично все літо. Вчителі золотоніських шкіл будуть на пунктах тестування. Вони будуть працювати там. Ну, питання там з відпустками, це тут питання будемо вирішувати, тут проблем не буде. Я, наприклад, хвилююся і дуже б хотілося, щоб до 1 вересня завершені були все зовнішнє незалежне оцінювання. Отже, пані Світлано, основне, що необхідно знати учаснику тестування, аби потрапити до пункту ЗНО, і коли буде додаткова реєстрація? Якби два питання в одному. Так, так, ну, додаткова реєстрація розпочнеться у нас вже, як то кажуть, мало до неї часу залишилося, тому раджу підготувати документи, щоб вже бути готовими і встигнути в короткий період зареєструватися. З 25 травня знову буде відкрита програма реєстрації на участь у додатковій сесії зовнішнього оцінювання у 2020 році. Закриється вона 9 червня. Тому всі, хто не встиг зареєструватися в зв'язку з карантинними заходами, в зв'язку з надзвичайною ситуацією, яка була, можуть зробити це зараз. І вже зараз скористатися нагодою і повністю все оформити. Не забути додати всі документи з фотографії свої гарні, щоб ми могли розпізнати, і стануть учасниками відповідно тоді додаткової сесії, яка буде аж уже в кінці липня 2020 року. І, звичайно, щоб потрапити до пункту тестування, би хотіла зараз сказати, що кожен повинен перевірити, хто реєструвався, чи отримали вони від Київського регіонального центру оцінювання якості освіти свої сертифікати. Тому що без сертифікатів потрапити до пункту просто неможливо. І в зв'язку з цією ситуацією і почта не завжди змогла знайти тих, кому віддати листа, тому що планували бути в одному місці, проходити зовнішнє оцінювання, а в зв'язку з карантинними заходами виїхали на своє постійне місце проживання, тому сертифікати повернулися до нас. Тому перевірити обов'язково сертифікат. Якщо його немає, то дізнатися, де він. Якщо він втратився, то виготовити дублікат. Обов'язково треба не втратити документ, що посвідчує особу і номер якого записаний в сертифікаті. Ну і потім, пізніше вже, коли чітко буде сказано, що ЗНО ми починаємо з 25 червня, за 3 тижні до 25 червня, це виходить перший тиждень у червні, зайти на свою інформаційну сторіночку і роздрукувати запрошення, в якому буде сказано, куди прибути, якого дня і о котрій годині. І бажано, звичайно, не запізнюватися. Ну ще, звичайно, 2 чорні ручки ми говоримо, тому що чорний колір, він дуже гарно показує, що написано у бланках відповідей, щоб потім не думати, ти правильно написав відповідь чи неправильно. Можна мати з собою воду, це дозволяється в прозорих пляшечках. Ну і говоримо, що треба буде кожному мати, це вже особливості, звичайно, цього року, це ті засоби захисту, які треба будуть обов'язкові для всіх. Ну, в першу чергу, це говоримо про маски. Ну, я тут зачепила питаннячко, що от реєструвалися, думали, будуть проходити ЗНО.
наприклад, у Києві, а от буквально з'ясували, що один із учасників перебрався зараз у Черкаси, і під час основного ЗНО він не буде мати змоги знаходитись у Києві. Він буде в Черкасах. Що ж в такій ситуації робити? Перереєстрація. Так, ну це не зовсім перереєстрація, ви знаєте, це просто зміна місця проходження ЗНО. І достатньо звернутися до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти і надати заяву про те, що просять змінити місце проходження зовнішнього оцінювання. Але що цікаво, ми довго чекати не будемо всіх, хто коли там захочеться зробити. У нас останній термін – 18 травня. Тому якщо у когось виникла така потреба, зайти на наш сайт, знайти телефони наші для консультації, зателефонувати, щоб ми розказали, як це краще зробити і встигнути до 18 травня, бути якомога найближче до місця проживання, щоб можна було добратися до пункту зовнішнього оцінювання і скористатись шансом цього року, не втратити його, той шанс, який дає життя, хоч і в таких непростих умовах. І моє останнє запитання. Коли має початися новий навчальний рік для першокурсників? Ви знаєте, це вже буде залежати від того, як все-таки спрацює, коли все це почнеться. Якщо все буде благо, то першокурсники не набагато пізніше почнуть навчальний рік, ніж завжди. Вступна кампанія у нас буде у серпні місяці, і там... Оскільки міністерство планує подачу документів в електронному вигляді, то все це зараз уже відпрацьовано і відбувається швидко. Затримка буде ненадовго. Ви дивилися програму «Тема дня», де ми обговорювали особливості завершення нинішнього навчального року та правила підготовки і проведення вступної кампанії до закладів вищої освіти. Дивіться нас щобудня о 19:20 на телеканалі UA Черкаси. На все добре, хай щастить!